розпочалась спроба політичної анексії захопленої території. Вчора відбулась Рада національної безпеки і оборони, де був прийнят комплекс дипломатичних, адміністративних, військово-технічних заходів, скерованих на протидію агресії Російської Федерації. Верховна Рада України звертає увагу урядів і парламентів світу, міжнародних організацій та світової громадськості, що український народ ніколи не визнає анексію невід'ємної частини своєї території Автономної Республіки Крим, захопленої Росією з брутальним порушенням фундаментальних норм міжнародного права та загальновизнаних принципів співжиття держав. Верховна Рада України звертається до всіх членів міжнародного співтовариства з наполегливим проханням утриматись від міжнародного визнання так званої Республіки Крим та анексії Криму та міста Севастополь до складу Росії у якості нових суб'єктів федерації.